Усім привіт! Сьогодні я знімаю свій черговий відеозвіт по тюльпанах від фірми Дом. Це буде досить коротеньке відео. Минулого разу я говорила вам, що дуже хотілося б мені закінчити цю роботу до кінця цього року. І в мене такі серйозні наміри стосовно цього. Я прикладаю всі свої зусилля для того, щоб чим швидше закінчити ці тюльпанчики. Часу у мене обмаль, досить мало, тому мені не хочеться витрачати його на знімання відео і тим більше на час на монтаж цього відео. Тому я знімаю такі коротенькі відеозвіти для того, щоб все-таки вам показати поетапно, як завершувалася дана вишивка. І викладу я ці відео, скоріше за все, всі разом вже в останньому відео, відеозвіті про готові тюльпани. Я ж тоді ви побачите їх. А даний етап все-таки я вирішила хоч трошки зафіксувати, бо сама дуже люблю спостерігати, як поступово ростуть вишивки у інших рукодільниць. І думаю, тим, хто спостерігає за даним моїм проєктом, також буде цікаво вже побачити не цілу повністю готову роботу, а поетапно. А етапи свої я викладаю з огляду на те, скільки у мене от є квіток, от вишиваю по квітці і так і викладаю. Отож, минулого разу у мене було вишито 6 оцих тюльпанів. Ось цих, ось так от виглядала моя робота. Хто бачив, той пригадає, що в мене було 6 тюльпанів. А сьогодні, за останні 10 днів такої ударної моєї роботи, у мене з'явився ось цей тюльпанчик. Дуже він красивий, такий пуп'янок напіврозквітлий. Отож, за останні 10 днів я вишила ось цей листок, такий широкий. Відшила повністю ось цю квіточку, цей бутончик, і відшила ось цей листочок. Це мій 7-й тюльпан. Нагадаю, що всього в даній вишивці, в даному сюжеті всього 9 тюльпанів. Тож мені залишилося ще 2. Наступним я приступаю, в мене буде ось тут, звідси іти. І ось тут внизу розміщений ще один напіврозквітлий тюльпан. От саме за нього я збираюся взятися найближчим часом. І потім останній аж тут у мене буде. Дуже красива квіточка ось ця вийшла. Так гарно виглядає. І взагалі, я вже говорила і минулого разу, і цього разу також, що навіть на даному етапі цей букет виглядає самодостатньо, дуже красиво і цілком завершено. Ну, звичайно, мені хочеться бачити його в повній його красі, тому я і вишиватиму його повністю. Такі ось мої тюльпанчики. І ось цей останній, який показую вам сьогодні. Він по розміру не є один з найбільших, такий середнього розміру, як можна побачити в порівнянні з іншими. Рожевого кольору. Дуже красиво виглядає. Ось така квіточка весняна. Ну все, на цьому в мене сьогодні все. До наступної зустрічі, наступного разу побачимо, що ж у нас з'явиться в ось цій ділянці канви. Усім привіт! Сьогодні я знімаю черговий етап над своєю вишивкою тюльпани від фірми Дом. Відео буде досить коротким, так як я просто хочу зафіксувати на пам'ять ці етапи. Ну і також показати вам, щоб ви мали змогу подивитися, як просувалася моя вишивка. Отож, всі ви пам'ятаєте мої тюльпанчики. Минулого разу я вам показувала їх, і в мене було готово ось ця частина, включаючи верхній ось цей тюльпан і ось цей листочок, і ось досюди. Сьогодні я покажу вам уже готовий ось цей нижній тюльпан, який я закінчила.
І наступним моїм етапом, до якого я приступатиму, це буде вже остання квіточка у моїй вишивці. Ось цей тюльпанчик і від нього ось цей листочок. І нарешті моя вишивка буде завершена, чого я дуже сильно з великим нетерпінням очікую. Отож, постараюся показати вам, поки є сонечко трошки і є можливість показати вам реальні кольори, як виглядає в реальності ця вишивка. І зараз ви побачите її. Правда, мені не так легко її показати усю, тому що робота дуже велика. Ось так виглядає готова робота на цьому етапі. Виглядає вона дуже гарно, дуже красиво. Я вже з нетерпінням чекаю, коли вона буде оформленою у мене на стіні висіти. Вже є місце для неї у мене. Ось так загалом виглядає вишивка. Неймовірно гарні кольори, яскраві, дуже красиві відтінки рожево-червоні і салатово-зелені. Ну, в принципі, вони такі ж красиві, насичені, як і насправді, якими бувають ці квіти-тюльпани. Вони також бувають досить яскравих і красивих кольорів. І поближче покажу вам останній мій тюльпанчик. Ось він. Ось це стебло було вишито. І ось вишита моя квіточка. Хочу сказати, що з усіх тюльпанів, які представлені на цій роботі, цей останній подобається мені найбільше. Не знаю, мабуть, через те, що ось в ньому така гарна серединка, дуже красива, і дуже гарно він виглядає. Ну, ось знімаю я чергове проміжне відео. Таким впевненим кроком наближаюся до фініша. І зараз в мене вже такий останній етап у вишивці. Знімати мені вже досить важко, тому що картина дуже великого розміру. І щоб охопити повністю її всю, приходиться ставати на стілець і високо піднімати відеокамеру, щоб можна було побачити всю картину на екрані. Тому показую такий загальний вигляд. І зараз покажу, що у мене тут залишилося. А залишилось у мене відшити буквально десь роботи на 2 дні, я так собі думаю. Це ось цей останній тюльпанчик, такий невеличкий бутон, ще повністю не розквітлий. І від нього ось такий листочок, трошки довгий такий іде. І я дійшла до того моменту, коли мені потрібно зняти вишивку з рами. Рама у мене дерев'яна з корсажною стрічкою, на яку я нашила цю вишивку, цю тканину. І оскільки робота настільки велика, вона має 96, здається, сантиметрів по ширині, а сама рама моя, здається, 75. Ну, я точно вже не пам'ятаю. Одним словом, рама менша від самої вишивки. Тому, коли я пришивала цю тканину, то частинка в мене не помістилася тканини. Я її ось так загнула. І зараз якраз мені потрібно вишивати. Я вже трошки там під неї підлазила і вишивала. Але це дуже незручно. І зараз я прийняла рішення зняти вишивку з рами, дошити ці ділянки. Ось бачите, тут трошки тюльпанчика. І ось туди в нас піде такий хвостик від листка. І вже це я вишию, прикріплю цю невелику частину тканини на кюснапи і відшию на них. І нарешті мої тюльпанчики будуть готові. Тоді я змонтую повністю відео по даній роботі, ті проміжні відео, які я знімала і вам не показувала, і покажу це все вже в одному відео. Нарешті мої тюльпанчики наблизились до завершення, і я дуже-дуже цьому рада.
не терпиться мені вже чим швидше закінчити їх і насолоджуватися готовим результатом. На цьому у мене на сьогодні все. Зустрінемось через декілька днів, коли я повністю завершу свою вишивку. Усім привіт! А сьогодні я хочу показати вам одну із своїх давніх вишивок, яку ви, мабуть, бачили не один раз на моєму каналі, але не бачили ще в повністю завершеному і оформленому вигляді. Це ось мої тюльпанчики від корейської фірми «Дом». Пригадаю для тих, хто вже забув або, можливо, нещодавно на моєму каналі і не бачив старих відео, про те, що цю вишивку я вишивала десь приблизно у 2016 році. Я вишивала її в спільному проєкті на Ютубі, квітковому проєкті. Здається, «Квіткова фантазія» він називався, потім був інший квітковий проєкт. І саме в цих двох спільних проєктах я брала участь з цією роботою. Взагалі мені дуже подобаються спільні проєкти. Не знаю, я давно не була на Ютубі і не дивилася відео рукодільниць. Зараз я нещодавно знову повернулася до цієї справи. Не знаю, чи проводяться зараз спільні проєкти, але в той час вони проходили на різну тематику. Я дуже любила брати участь в таких проєктах, тому що вишивати якісь тематичні роботи, коли, от, наприклад, усі рукодільниці вишивають квіти, але в кожної свій букет, свої квіти. Це дуже цікаво, тому що всі звітуються, показують, в кого який прогрес, хто скільки навишивав. І це дуже сильно заохочує вишивати і собі. Дивишся, як просуваються сюжети в інших рукодільниць, і просто голочка в тебе в руках літає. І ось в такому проєкті я вишивала ці тюльпанчики. Проєкт закінчився, і я якось перестала викладати відео, хоча знімала періодично, поетапно, що ви могли бачити на початку. От. А зараз показую вам її завершеною. Вишивала я її десь приблизно 7 місяців, але вишивала я її з переривами. Були в мене перериви в декілька тижнів, навіть був перерив в півтора місяці, коли я вишивала якісь інші свої проекти. Тюльпанчики чекали натхнення. Але все-таки я взялася і закінчила її. Потім вона пролежала у мене декілька років неоформленою. І от десь приблизно 3 місяці тому назад я все-таки вирішила, ну чому ж лежати такій красі неоформленої в шухлядці? Ну, це неправильно. І пішла і оформила вишивку. З оформленням теж у мене були такі певні нюанси. Коли я ще вишивала ці тюльпани, у мене вже в голові, в уяві був варіант їхнього оформлення. В принципі, завжди, коли я вишиваю, ще на етапі процесу, я вже знаю, як би я хотіла оформити вишивку. І так було з цими тюльпанчиками. Але в реальності, коли я прийшла в багетну майстерню, відвідала я декілька багетних майстернь, не виявилося такого багету, який я хотіла. По задумці я хотіла оформити її в широку бордову або темно-червону рамку. Нехай би вона була лаконічна, проста, без якихось вензелів, але широка обов'язково. І планувала я додати до цієї роботи ніжно-лимонно-кремове паспарту або ніжно-салатове паспарту. Але, на жаль, не виявилося рамки такої, і тому, виходячи з того, що вже було в наявності, я підібрала інший варіант, ось такий, як ви зараз бачите перед собою. Це оформлення також мені подобається. Тут використана подвійна рамка, але вже без паспарту. Паспарту я вже сюди не давала. Ось така рамка кремового ніжного кольору з золотистими вензелями. І ще додатково ось така, також дуже гарного кольору, темно-червона рамочка з золотою окантовочкою. Така подвійна рамка. Це оформлення, звісно, не таке, як я уявляла собі, але усім подобається, мені подобається воно, тому що підходить під інтер'єр.
висить ця картина в цій кімнаті. Якось я зніму відео про інтер'єр свій і про картини, як вони в мене в інтер'єрі виглядають. Але зараз більше приділимо увагу самій вишивці. Висить вона в цій кімнаті. Як бачите, тут в мене шпалери такого кольору ніжного. Тло шпалера ніжного такого кремового відтінку із ліловими трояндочками. І така кольорова гама, як на тюльпанах, дуже гарно вписується в цей інтер'єр і на цих стінах з такими шпалерами. Тому завершеним виглядом своєї вишивки я дуже задоволена. Взагалі фірму Дом корейську я дуже люблю. Шкода, що зараз в останній час вона вже зникла з продажу. Як я розумію, вона вже не випускає набори, бо її немає не тільки в українських інтернет-магазинах. Немає і на закордонних, на Аліекспресі я дивилась, не бачила їх. Набори цієї фірми дуже мені подобалися. Подобалися усім своєю комплектацією, матеріалами, схемами, тим, як ці схеми пророблені, вишиваються роботи дуже легко. А найбільше мені подобалися розміри робот готових вишивок фірми Дом. Я люблю великі масштабні роботи, які б красиво виглядали на стінці. Дані тюльпанчики, вони є триптихом. У фірми Дом було декілька квіткових триптихів. Я, правда, вирішила вишивати не як триптих, а як таку цільну роботу. Так мені подобається більше. Подобаються мені і інші триптихи, і я дуже тішуся, що свого часу я ще встигла закупити собі декілька гарних наборів від цієї фірми, в тому числі два триптихи у мене ще є, так що обов'язково колись вишию і їх. І сам результат мені також дуже подобається. Як бачите, тюльпани виглядають дуже красиво. Я б сказала, натурально, так як вживу бувають тюльпани. Красиві переходи кольорів, вишивається досить легко, такими змістовими ділянками. По кольорах вишивати одне задоволення. Ось така у мене робота. Я знаю, що деякі мої глядачі часто запитували мене про те, що сталося з цими тюльпанами, чи я їх закінчила. Я обіцяла показати, але так складалося в моєму житті, що якось не було можливості. Зараз я планую викласти усі свої вишивки, які ви не бачили ще, які є або просто завершеними, або навіть вже і оформленими. Обов'язково буду поступово вам їх показувати. Розпочала я з оцих гарних тюльпанів. Також буду показувати вам свої процеси, які у мене є на даний момент, тому що ви ще не знаєте, що я навишивала за цей рік. Не дуже багато, але все-таки є чим поділитися з вами. На цьому у мене все. До наступної зустрічі. Всім па-па!